2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. ГТАшник, I made that fool drink piss. Зараз я покажу, де знайти найшвидший мотоцикл в ігрі. І ось давайте нам сядемо в тачку. І поїхали. Це нам потрібно, зараз покажу. Перше сюди доїхати. Я зараз покажу, як вам приблизно треба буде їхати. Ви їдете сюди. Потім ви їдете от сюди. Просто будете їхати, як я. І повертаєте. Ви тут так хочете. І просто їдете наліво. От тако сюди. Де ця парковка, просто їдете на другий поверх. Їдете на другий поверх. І тут, та, дивіться. Є найшвидший мотоцикл, але якщо ви хочете золотий, чорно-золотий і білий, зараз я вам покажу, як треба. Їдете на самий верх криші. Їдемо. Останній поверх. Ось тут ви бачите. Такий ось золотий і Юзі. Давайте же візьмемо Юзі. Так. Все, ми взяли Юзі. Ось воно. 60. Сядемо на цей золотий мотоцикл і з'їдемо вниз. Це дуже важко. Мені напевно, що не буде так. І ось тут ви побачите гранату. Ось. Я тут візьмемо гранату, ми взяли гранату. Добре. І останній раз. Ось він. Давайте я вам продемонструю його силу. Так, сюди давайте. Ось дивіться, він дуже швидко розміняється. Він дуже швидко їздить. Як ви бачите. Ну, приблизно ось такою швидкістю він їздить. Ну, а з вами був найспеціальний. Прям така. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.